Все можна. Чого ж не можна? Не можна. Що? Ліка? Ні. Ні, хлопці. Хлопці, ось уявіть собі. Де, чекайте, тут вам погано видно буде. Буде. Ось, ну тут теж ніжки не дуже гарно цей обірвато. Де ж вам показати? Не щовкайте, бо мішаєте. Сам собі мішаєте. Так як ні. Напевно, тут покажу. Ось дивіться, а чого ви нервуєте? Ось дивіться, бачите, дорсальна ця. Видно? Ось. Покрівля середнього мозку. Ось. Ось, холми. Видно? Далі оце є мозковий водопровід. Ось він пішов. Видно? Це його поперечний зріз. Отак, якби отак зрізали. Далі, ось тут дивіться, де всі части утворення, ось у цій частині знаходяться всі части утворення, а на базальній поверхні знаходяться ніжки великого мозку. Ось вони тут показані, ніжки великого мозку під 10 номером, а оце всі части утворення. І якраз або покрив ніжок, і якраз у цьому покриві ніжок знаходяться ядра, ось ви бачите, червоне ядро, нуклеус рубер, являється руховим центром спинного мозку. Мозку далі знаходяться ядра третьої пари черепно-мозкових нервів. Ну тут не показані ядра четвертої пари і частково ядра п'ятої пари черепно-мозкових нервів. Ось вони раніше називалися всі части утворення, формація ретикулярис, але крім того, тут ось іще показано, ось воно йде, де всі части утворення, яке також представлено сірою мозковою речовиною. Ось воно йде. Так що, щоб ви зрозуміли, ви десь побачите такий малюнок, щоб ви зрозуміли, це поперечний зріз середнього мозку. Горби, мозковий водопровід, покрив середнього мозку і ніжки, покрив ніжок великого мозку і ніжки великого мозку. Зрозуміло? Ось. Візьміть зараз книжку, почитайте ще, можете препарат тут взяти.